не збиралися з доковідних часів і, схоже, не дуже один за одним скучили. Востанно після дворічної перерви з'їхалися голови держав-учасниць СНД. Зі співдружності незалежних держав об'єднання давно перетворилося на таку собі спілку держав недружніх. Без усмішки до зали заходить прем'єр Вірменії Нікол Пашинян, якого зустріч змушує сидіти за одним столом з Ільхамом Алієвим. Нема чому радіти і керманичам Таджикистану та Киргизстану. У вересні на їхньому кордоні спалахнули найкровопролитніші за останній час сутички. А ось тяжко крокує президент Росії. Натомість Олександр Лукашенко в ударі. То на спільному фото учасників самопроголошений президент командує «Годі позувати до роботи», то очільника Казахстану поправляє. І таке завзяття, схоже, не всім до душі. Касим Жомарт Кемелович, а чого ви не об'явили? Ми вже почти генсека збрали, а ви не об'явили. Олександр Григорьович, у вас тепер любимое заняття критикувати председателя. На критику Лукашенко і справді не скупився. Втягнутий у російсько-українську війну та загрузливий у західних санкціях, невизнаний президент щосили намагається переконати присутніх. Це і їхня проблема теж. Проти всіх нас розв'язана настояща гібридна війна. І Україна тут лише предлог. Замисли окремих стран по реваншу за проіграні кампанії минулого віку винашувались давно. Уви, вынужден констатировать отсутствие в ряде случаев взаимной поддержки. Принципиальные национальные позиции по-прежнему сдерживают эффективное совместное противодействие санкционному давлению Запада. Учасники саміту те слухають, але втягуватися в російсько-білоруську авантюру не поспішають. Питання московської агресії проти України аж дзвенить в атмосфері саміту. Саме це найбільше цікавить журналістів. Зокрема, що ж мала на увазі Білорусь, коли заявила про контртерористичну операцію? Все з обостренням введен режим такої повищеної терористичної опасності, тому ми почали процедуру зв'язок з розвертуванням союзної групіровки військ, основу якої складає, як я вже сказав, армія Білорусі. Так чи інакше стосуються України й усі питання до російського президента. Путін виправдовується і співає своєї. То, що відбувається сьогодні, мало приємно, м'яко говоря. Но это все то же самое мы получили бы чуть позже, только в худших для нас условиях. Вот и все. Так что мы действуем правильно. При цьому запевняє, знищувати Україну не планує. До перемов хоч зараз готовий. Їх, мовляв, зриває Київ. Мобілізацію за два тижні згортатиме, бо вже набрали 222 тисячі рекрутів, яким для бойової підготовки цілком достатньо 5-10 днів. Щодо варварських обстрілів цивільної інфраструктури, стверджує. Ну, зараз немає необхідності масированих ударів. Зараз другі задачі стоять, тому що із, по-моєму, 29 об'єктів, там 7 значит, не було поражено так, як це планувало Міністерство оборони. Ну, вони їх добирають, ці об'єкти, постійно. Президент країни, що за півроку опинилися в безпрецедентній ізоляції, щедрий і на міжнародні поради. Мовляв, даремно Німеччина дотримується політики НАТО, а з Байденом йому взагалі нема про що говорити. Я не вижу необхідності, чесно кажучи, по більшому счету. Поки платформи для якихось переговорів немає. У підсумку цьогорічного саміту СНД підписали з десяток документів. Зокрема, вкотре за три десятки років існування співдружності домовилися активізувати роботу із запровадження зони вільної торгівлі, а також поглибити співпрацю у вирішенні міждержавних конфліктів. Окрім саміту СНД, цими днями в Астані відбулися ще дві зустрічі євразійського формату. На одній з них президент Таджикистану Емомалі Рахмон наполегливо попросив Путіна не ставитися до Центральної Азії, як до колишнього Радянського Союзу. У нас є історія, культура, ми любимо. Ми хочемо, щоб нас вважали. Нічого не треба. Вважали. Ми не нищі. На думку лідера Таджикистану, саме така позиція щодо інших народів стала причиною розпаду Радянського Союзу. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».